Президент з кореспондентом ABC News Джеймсом Лонгманом у Харкові заявив, що ситуація дуже серйозна. Ми не можемо дозволити собі втратити Харків. Як зазначили у ABC News, коли президент стояв біля поранених солдатів, він був дуже чітким. Затримка допомоги США безпосередньо вплинула на війну та ситуацію вздовж північно-східного кордону. За його словами, за останні кілька днів сотні людей загинули або були поранені. Багато з них були військовими з цього регіону, тому для нього важливо бути тут, підтримувати їх. І журналісти запитали, чи є вина Америки у тому, що зараз відбувається в Харкові. Це винен увесь світ, відповів він. Вони дали можливість Путіну окупувати. Але тепер світ може допомогти. Все, що нам потрібно, це 2 системи Петріот, сказав він. Росія не зможе окупувати Харків, якщо вони у нас будуть. І журналіст сказав Зеленському, що багато американців стурбовані тим, скільки грошей витрачається на Україну. І цього року саме на це питання звернуть увагу американські виборці, на що Зеленський відповів. Ці гроші Україні не дають, сказав він. Ці гроші витрачаються на американських заводах, створюючи американські робочі місця. І ми не просто боремося за нашу свободу. Якби не Україна, це була б інша країна. Більше про те, що відбувається в Харкові, ми поговоримо із моєю колегою з ведучої 24 каналу Андріаною Кучер, яка нині перебуває у місті Харків. Андріано, я тебе вітаю, рада бачити і слава Україні. Героям слава, вітаю тебе, Олю. Та от зараз знаходжуся в Харкові самому. Нині Харків, на щастя, спокійний, сонячний, як бачите. Щойно вернулася із Вовчанська, з Вовчанського району, де сьогодні продовжувалася евакуація. Треба сказати, що ситуація там дуже важка, і от, на превеликий жаль, щойно ми поїхали з колегами деякими. Росіяни обстріляли фактично місце, куди звозили евакуйованих людей із Вовчанська і з прилеглих сіл. Вони обстріляли Вовчанський район касетними боєприпасами. Станом на зараз відомо про 6 постраждалих. Це 2 медиків, 2 водіїв, також 1 цивільний чоловік і очільник, точніше начальник Вовчанської міської військової адміністрації Гамбаришвілі. У нього поранення середньої тяжкості, 1 медик зараз у важкому стані, ну і решта стабільні. Усі постраждалі госпіталізовані, у них усіх власне вибухово-осколкові травми, і вони зараз перебувають у лікарні, їм надають усі допомогу. Треба розуміти, що це дуже цинічний удар росіян. Знову ж таки, буквально вчора, поки теж тривала евакуація, щоправда, тільки зранку із Вовчанська, у другій половині дня її призупинили, тому що ситуація дуже ускладнилася. І от була інформація, що по перехопленням росіяни запросили авіаудар по місцю, де так само куди евакуйовували людей із Вовчанська.